коли ви передаєте людям свою картинку, вона не бачить ту картинку, що ви бачите. І будьте на цьому так. Коли вам кажуть, я вас не розумію, ви що ви робите? Оте, що ви сказали якраз. Тут вже далі йде гнучкість підлаштування для людей, для того, щоб з кожним знайти можливість зустрітися з білим мозком. Для чого? Для того, щоб мати ту комунікацію, ту вашу харизму. І харизма взагалі це не основа лідера. Вона формується само собою. Основа лідера – це вдосконалювати себе. Кожного разу. Кожного дня черпати шагом в якій сфері, де ви розвиваєтеся. Оце основа лідерства. Тому що, коли до вас звертаються найбільше за допомогою, коли ви до себе можете покластися найкраще, коли ви будете озброєні тими інструментами, які інші, можливо, навіть ніколи не відчували. Чому так сильно працюють тренінги? Чому так сильно працюють різні тренінги по практиками? Тобто, здається, якби по менталітету. А, тренер, що там нового скажуть, знову поржемо, підемо, поплесемо.